тому, що Полтавська земля дала нам преподобного Паїсія Величковського, який народився в Полтаві. Це людина, яка відродила чернецтво в Україні, в Росії, в Молдавії, в Румунії, в Сполучених Штатах, навіть Америки, в світі. А якщо би чернецтво згасло, то це якби земля втратила б праведників. Ченці – це не тільки не ті, хто за одягом ченці, а ті, хто живуть внутрішньо з Богом, оці ченці. І преподобний Паїсій своїм прикладом і тими перекладами, які він залишив по собі, відродив чернецтво. Взяти Григорія Сковороду,